Значить, набрали тут такого всього тіла. Потрібно буде. Ну, це покажу далі в відео. Був шар такий дьогтю, так званий. Все, пока хватить. Бачите, його пом'яло. Робота. По ремонту, значить, витягли шнек. Той, що в бункер зерно подає після кутового редуктора. Трошки підлікували його, дешево і сердито. Внутрішній діаметр труби, скільки ти казав, 26 чи 26 і трошки там щось, да? 26,5 сантиметрів діаметр труби. Шнек до ремонту був приблизно, виходить, 23, почти 24 сантиметри. Підлікували ми його шляхом наварювання на край отак от проволоки шестерки по колу, по виткам. Торці витка, коротше кажучи, пунктирною сваркою отак от через деяку відстань. І пішов, вона прогрівається, проволочка, і ви її прогибаєте, і виходить приблизно ось така картинка, якби. Картинка доволі непогана. Зараз у нас виходить діаметр шнека менший за діаметр труби приблизно на сантиметр. Може на 1,2, ну на 12 мм приблизно. Впхнемо, покажу, як воно буде. Повинно, в принципі, бути нормально. Але до ремонту, ну реально, якби от палець пролазив між стінкою і шнеком, пролазив палець. Також тут де-інде є місця, які, прямо дуже сильно були побиті. Ось, дивіться, тут якщо я обгинав проволоку по колу, якби, а тут прямо, ну якось от ямкою виїдено, ось так, бачите, тут я обігнув його, та і все. Ну, комусь цей ремонт може здатися не дуже, якби, нормальним, але дешево і сердито, повторюю, знову ж таки, буде працювати, нікуди не дінеться. Головне, щоб проволока не відпала. Ну, варилось нормально, якби, метал тут нормальний, прихвачувалось нормально, більш-менш. Тому, якби, я думаю, що буде працювати. Ось така картинка вийшла. Будемо на практиці перевіряти. Далі у нас... Що? Крутиться? Так. Здоровий? Здоровий. Ну, тож. Тут у нас, як я казав, ззаду оцей язик зняли. Десь сантиметрів 15, десь до 20 сантиметрів відпиляли, щоб трошки дишловка. Мусянь, підожди трошки. Щоб дишловка була видна, якщо що, мало що може потрібно буде. І з торця теж приварили проволоку потім, як відрізали, щоб ноги не порізати. Взагалі-то ціль якби, цієї операції була для того, щоб зручніше було заходити сюди, подивитися на решета. Тому що воно було десь отаке раніше, якби, не дуже зручно було сюди заходити. Зараз буде зручніше. По цьому зняли паси там, ну, зі скатної дошки, підлікували скатну дошку оцю. Завтра почистимо, пофарбуємо її, ну, як мінімум, погрунтуємо, щоб було як в порядку, як то кажуть. Трошки підлічили, порихтували, і то пофарбуємо і встановимо. Юра! Не царапай комбайн. Ну да, иди туда, в этот, червяк. Я же сейчас подивлюсь, где они там, те рога. Хочу сказать, хорошее начало. Не входит. Не влазит, да, ну оно тугенько. Проушины эти. Молодцы, сделали ремонт. Значить, по комбайну ще зробили отаку шнягу отут, зі старого брезенту, такий пильничок поставили. Для чого?
Для того, що в роботі, як комбайн працює тут, між обшивкою і корпусом комбайна, як солома там є, чи будь-який пил, неважливо взагалі, коли працює комбайн, дуже багато пилу тягне в себе радіатор. Ось сюди, оце в цей отвір, отак от, і вище, в решотку цю затягує дуже багато сміття. Ну просто нереально велика кількість соломи, навіть якщо у вас там вітер боковий, хороший, там все, а от знизу, от сюди, тут отаке крутиться солому, я думаю, в роботі може якось покажемо пізніше, і дуже багато затягує соломи, тому що вийти з цього положення прикрутили такий шматочок старого брезенту. Чому саме брезенту? Тому що відкривається ця сітка, тут відстань між обшивкою і сіткою не дуже велика, тому що товщина була невелика, ну якби і дощу не боялася, брезент же ж не боїться дощу, і мало що, можна так його прибрати в сторону, якщо, не дай Боже, потрібно щось десь подивитися. Зараз будемо тонувати скло кабіни, дверей в частності, і, ну, коротше, покажемо, подивимося, що саме ми затонуємо. Яка підготовка в нас? Зняв я верхній завісик, щоб по-людськи затонувати це все діло. Зчистив стару плівку, це я покажу трошки далі, вже в слідчій частині відоса, як саме її зчищати. Для цього я беру спочатку на першому етапі звичайну воду, ось такий ось розпилювач, і добре змочуємо скло, щоб вода прям бігла. І протираємо сухою, не синтетичною, хлопковою, коротше кажучи, тряпкою. Беремо будь-який миючий засіб для вікон. І теж так. Добряче. Змочуємо. І протираємо вже іншою ганчіркою. Ну теж, просто чистою, коротше кажучи. Отже, вікно, в принципі, я вимив. Чистеньке, готове до поклейки. Але тут трошки можна буде поступити іншим шляхом. В принципі, можете зробити остаточну мийку вікна в останній частині, вже перед самою поклейкою. Чому? Тому що. Що ми робимо далі? Беремо плівку, розмотуємо її і дивимося, де у нас захисний шар, ну, плівка, та, що ми прозоро вона здирається, і потім приклеюється вже, ну, ця темна плівка приклеюється до скла. В даному випадку у нас це зсередини вийшло. Це робиться дуже легко, як дізнатися, як розклеїти. Беремо куточок, змочуємо його отак от водою добре. Беремо ножик отакий, ну, який йде в комплекті. І з торця розрізається вона отак, легко вона відділяється, якби нема. Ніяких проблем немає з відділенням, і ви побачите, де у вас ця плівка. Цією плівкою, тобто серединою, вам треба прихиляти до скла, щоб вирізати той шматок, який вам потрібен. Змочуємо скло дуже добре, звичайною водою, не липкою, там, не мильною, звичайною водою. Добре змочуємо скло. Це для того, щоб вона йорзала у вас по склу, щоб не прилипала плівка. Зараз для примірки. Можна розмотати отак плівку, і плівку теж з внутрішньої сторони промочіть. Так буде набагато легше з нею працювати. І більше часу буде. Ось так. Взяли. Тепер прикладаємо. Звісно, вдвох трошки краще, але маємо те, що маємо. Ось. Вона прилипає. Ми можемо її тепер виставити так, як нам потрібно. По краям. Я трошки зверху і з боків чуть-чуть буду заставляти зазорчик. Буквально там пару міліметрів, щоб не було задирів по краям. Так, все промили, приміряли, все добре. Тепер приміряємо знову її на місце і починаємо її розкочувати від захисного шару. Шукаємо край. Зараз вже користуємось мильною водою. Ну це загалом, я думаю, ще, щоб часу більше було. Ось так приблизно це відбувається. Ось захисний шар, біла оця прозора плівка, не біла, прозора, залишається у вас на склі. Отак ми це все діло розкочуємо. Її не викидаємо, вона нам знадобиться.
Звісно, ті, хто вже затонували не одну сотню машин, роблять це швидше. Виставляємо, як нам потрібно, і від центру виганяємо повітря і воду. Це у нас це брижжя так звана, це від цієї захисної плівки, тому не переймаємося. Ну що, ну декілька косяків там було, бо так, одному не дуже зручно, якби, можливо. Хоча результат мене радує. Я тут залишилося вирізати ці отвори ножичком оцим під завіс. Ну тут нічого складного. Ось так воно. Все це діло вийшло. Отак. Нормально, якби там подряпин чи цього чогось не бачу, висохне, можна буде тряпочкою протерти акуратненько, обережненько, щоб красивенько було. І все, буде нормально. Буду займатися, коротше, покажу вже далі, як там здирати стару плівку і готовий результат. Отак піддіваєш і здираєш, і як нову, коротше, клеїш, тільки навпаки. Буває нещастить, і виходить ось така шняга. Отак, потрошку, потрошку, пішов. По-різному буває, але вона, в принципі, здирається. Здирається сама плівка, якби ця вже прозора, яка вигоріла. А шар жовтуватого такого кольору, якби залишки покриття, я думаю, ось бачите, ось біле скло, нема нічого. Ось плівка далі йде. А тут ось такий... О, клейкий шар такий, це залишки від старої плівочки, які залишаються. Ну, знімаються вони легко, якби. Це зараз однією рукою ще незручно, а так двома руками, якби, нормально. Ну, важкенько треба знімати, звісно, але, ну, що поробиш заради нового тонування, якби, що тільки не зробиш. Тому займаємося і покажу вже по готовності. Все. Тонування завершено, осталось тільки навести марафет, розгардіяж прибрати. Получилось приблизно ось так. То вікно ззовні ще не помите, якщо бачите. Ось так, раз. Спереду я нічого не робив, ну тому що плівка закінчилась і вирішили нічого не робити, бо ну, скло шлопнуло. Воно там все тримається на плівці, якби не на плівці, Бог з ним, хай стоїть уже. Тим паче лобове ж під уклончиком стоїть, то там сонце особливо і не світить. Тут ось обновив з правої сторони так само і цю дверь теж. Тут тільки зверху, знизу не клеїв, тому що тут двері інші стоять. Половина того, що я заклеїв, вже якби затоновані, по-перше. По-друге, якби тут панель, сонце так ні на ноги, ні на що не б'є. Для тих, хто може задатися питанням, навіщо тонувати кабіну, тому що є кондиціонер. Він у нас працює справно, грубо кажучи, наскільки? На відсотків 30, да, по-моєму, там? Так. Ну, якщо більше ставиш, тоді замерзаєш, коротше кажучи. Ну, грубо кажучи, від потужності компресора відсотків 30. Тонування зробили для того, щоб не пекло руки і ноги від сонця. Тому що я катався з батьком, і не тільки в кабіні комфортна температура, а через скло сонце прямо, ну, як через лінзу, як то кажуть, нагріває дуже дебело. Ну, я думаю, і кондиціонеру буде все рівно легше працювати в таких умовах.